Вітаю вас! Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про агропромисловий комплекс України. Гість нашої студії – Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики та продовольства України. Вітаю вас, пане Миколе. Мої вітання всі. Отже, тут можна говорити відразу і про врожаї наші 2012 року, і про законотворчу діяльність, тому що Верховна Рада почала вже сьогодні сесію 11-ту. Але я думаю, що варто підвести все таки підсумок 2012 року, тому що аграрії самі, приватні, вважають, що це просто катастрофа через погодні умови, які насправді в нас, яка дійсність. Дякую, пані Світлана. Я задоволенням присутній в вашій студії. Той час, коли я працював в парламенті, я був частим гостем, сьогодні чуть рідше, але задоволенням присутній в вашій студії. І хотів би сказати, що ми маємо сьогодні по врожаю. Зрозуміло, що ми ранні зернові закінчили збирати, приступили до пізніх зернових. І якщо ми порівняємо з минулим рекордним роком, абсолютним рекордом, 56,7 мільйонів тонн зернових, звичайно, цьогорічний він менший врожай буде. Ми по валу з ранніми і пізніми зерновими зберемо 46-47 мільйонів тонн. Забагато це чи мало? Для внутрішнього споживання, для продовольчої безпеки нам необхідно всього 28 мільйонів тонн. Тобто ми вдвічі перевищуємо внутрішню потребу. Це перше. По-друге, це третій урожай по валу за часи незалежності. Тобто він не є критичним, він не є низьким. Але якщо враховувати на той обсяг, який ми розраховували, враховувати на ті посіви, які ми, і ту роботу, яку ми зробили восени і весною, звичайно, це низький врожай. Постраждало Крим, Херсон, Запоріжжя, певній частині Миколаївська область, тобто посуха там, звичайно, знизила обсяги. А компенсуєте аграріям їхні витрати? Вже є така практика? Бо я знаю, такі були прецеденти. Ви знаєте, ми зараз завершуємо роботу по комісіону, завершуємо роботу по підведенню і створенню реєстру, де були 100% втрати, і, звичайно, уряд буде компенсувати. Ми передбачаємо на це біля 300 мільйонів гривень. Це перше. По-друге, звичайно, ми розуміємо, що сьогодні необхідно мінімізувати ті негативні фінансові показники, які аграрії отримають за рахунок втрат зернових. Яким чином? З одної сторони, ми бачимо, що на зовнішньому ринку зерно виросло на 40-50%, тобто це часткова компенсація буде, а ми плануємо в цьому році проекспортувати мінімум 20-22 мільйони тонн зернових. І, звичайно, ця державна компенсація, про яку я сказав. Насправді, у нас є ще дзвінок від глядача. Вони мали змогу дзвонити з 10 до 11. Я думаю, що варто б відразу відповісти, не тримати цю інтригу. Давайте послухаємо запитання. Задоволення. Доброго дня. У мене запитання до пана міністра. Чому в нашій такій країні, в якій родючі землі, ми закуповуємо сільськогосподарську продукцію у інших державах? І якщо ми можемо це вирощувати, і у нас дуже великий урожай, чому ми не можемо дати можливість нашим фермерам збувати свою продукцію на наших ринках? Дякую. Дякую. Таке питання обширне і в цілому якраз, мабуть, торкається всієї проблематики, яка на сьогоднішній день є. Я хочу сказати, що наш аграрний сектор виробляє сільськогосподарської продукції в 2,5 рази більше, чим споживає. Але ряд видів сільськогосподарської продукції, які ми ще імпортно залежні. В першу чергу, це на сьогоднішній день ще м'ясо свинини, невеликій кількості м'яса яловичини, це фрукти, це овочі, і, на превеликий жаль, в сегменті фруктів і овочів це екзотичні, які ми ніколи не будемо вирощувати. Але я вам скажу, що динаміка за 2 роки останніх імпорту в цих сегментах зменшується, а динаміка експорту, особливо фруктів і овочів, зростає. Ми за перше півріччя цього року поточно проекспортували на 9 мільярдів доларів сільськогосподарської продукції. Які це країни? Це, по-перше, країни наші сусіди з Сходу. І дуже приємно, що це є вже країни Європейського Союзу, тобто не дивлячись на те, що угода про зону вільної торгівлі ще не підписана з Європейським Союзом, але обсяг
експорту до країн Європейського Союзу щороку збільшується. В минулому році ми рівнозначно по сумі проекспортували кількість сільськогосподарської продукції, що на схід, що на захід. Це дуже приємно і дуже важливо. Плюс це країни Північної Африки, це країни Близького Сходу, і сьогодні ми виходимо на ринки вже Дальнього Сходу, Далекого Сходу. Тобто, про що це говорить? І в минулому році ми відкрили для експорту сільськогосподарської продукції 4 нові країни. Про що це говорить? Географія розширюється, говорить, що українська продукція є конкурентно спроможна, якісна і по ціні доступна. Ну, виявляється, ми йдемо, в принципі, в ногу з часом і ще все-таки потребуємо деяких новацій. Зокрема, які законопроекти чекаєте зараз, їх ухвалення, їх голосування? Звичайно, щоб забезпечити динамічний розвиток аграрного сектору, збалансований, і саме головне, так як президент чітко в посланні до Дня Незалежності озвучив, що сьогодні є унікальний шанс вдихнути нове життя в сільську громаду і зберегти сільську громаду і розпочати розвивати село українське. Звичайно, без законопроєктів ми не зможемо обійтись, і це дуже важливо. І розпочала нову сесію Верховна Рада, і ми покладаємо великі надії, що за ці 3 місяці ми зможемо прийняти такі ключові законопроекти, про які зараз скажу. Дуже важливе питання – це про законопроект 10068, про внесення змін до Податкового кодексу, де буде спрощена процедура оподаткування і створення заготівельних, виробничих і переробних кооперативів. Угу. Тобто ми шляхом кластеру хочемо дати можливість сьогодні громаді, не велика товарним виробникам, а громаді розпочати свою справу. Ми ж так, наша особливість українська – це те, що ми звикли на селі жити громадою. Разом гуляємо весілля, разом проважаємо в армії, разом все робимо. І ця можливість дасть, от цей законопроект дасть можливість створити новий поштовх до створення кооперативів. Чому? Тому що так вийшло, що колгоспи ми успішно ліквідували, а на заміну форму розвитку аграрного сектору і розвитку українського села нічого не запропонували. Сьогодні які ще новації можна? Також це законопроекти про аграрні розписки і про гарантійний фонд. Що це дасть? Я коротко об'ясню. Це ці два законопроекти, вони дадуть можливість сільгоспвиробникам отримувати кошти від агрозернотрейдерів по форварду, тобто початок посівної, отримувати кошти за майбутній урожай. Угу. Наже ми знаємо, що завжди в пікові часи, коли йде посівна і жнива, в аграріїв не вистачає коштів. Ці два законопроекти дадуть можливість цьому механізму працювати. Звичайно, дуже важливий закон про насінно-садивний матеріал 6598. Про що це говориться? Ми бачимо, що ця посуха, вона внесла такий потужний негативний урон сільгоспвиробникам. Але ми проаналізували, чому так відбулося. Да тому, що наряду з тим, що крім природно-кліматичних умов, ще сільгоспвиробники за відсутності фінансів не всі використовують якісне насіння, не всі використовують технологічні рекомендації, не всі використовують і дотримуються рекомендацій по внесенню того чи іншого обсягу добрив, засобів захисту. От ви кажете за недостатністю коштів, але ж все одно це лишиться проблемою, навіть якщо закон ухвалять. Так, от я скажу, про закон про насіння дасть можливість, у нас є державний насінний фонд. І це прийняття цього закону дасть можливість сільгоспвиробнику взяти насіння з цього фонду, якісне, елітне насіння, і розрахуватися по період збирання жнив. Тобто це оці 3 кроки ми даємо можливість сільгоспвиробнику користуватись безвідсотковим таким кредитуванням. Це дуже важливо. І важливе питання, ви знаєте, про обіг органічної сільськогосподарської продукції. Ми розуміємо, що сьогодні екологічно чиста, органічно чиста сільськогосподарська продукція є пріоритетом. І маючи структуру наших сільськогосподарських аграрних земель таким шляхом, що в нас 3 мільйони гектарів під статусом огородів, присадибних ділянок,
3 мільйони гектарів. Тобто, про що це говорить? Що ми можемо спокійно, маючи цей закон, мати статус органічно чистої сільськогосподарської продукції, до речі, що і в нас вимагає зовнішній ринок і просить. Дуже важливе питання – це розвиток вітчизняного машинобудування. Ми сьогодні, економісти підрахували, що із-за відсутності потрібної кількості зернозбиральних комбайнів щороку втрачаємо 6 мільйонів тонн зерна на полі. Залишається. І так само і безпека тут. І це ж продовольча безпека, і економіка, і прибутки. А для цього необхідно вітчизняний, звичайно, зернозбиральний комбайн. І цей закон дасть можливість замотивувати прихід інвесторів в цю галузь. Дуже важливе питання – це законопроект про безпечність харчових продуктів. Ми сьогодні розуміємо, що будь-чим, як попало сьогодні давати продукцію низької якості, ми не маємо права нашому споживачу. З приводу теж зберігання зерна і його зернообігу в Україні. Чи очікуєте результатів? Теж законопроект був зареєстрований. Ви знаєте, що стосується зерна, ми сьогодні розуміємо, що один з основних наших експортних потенціалів – це зерно. З одної сторони, ми розуміємо, що нам неможливо стати країною по виробництву монокультур. Це про що говорив і наш телеглядач, що чому ми імпортуємо інші продукти. Але ми розуміємо, що зерно для нас – це пріоритет експортного потенціалу. Вже сьогодні бачимо, фермери, сільгоспвиробники знають, як вирощувати, вміють, але логістику нам треба розбудувати. Логістику зробити таким чином, щоб вона була спрямована на внутрішнє зберігання і спрямована на експорт. На превеликий жаль або на щастя, я не знаю, але є така ситуація, що за часів соціалізму наш експорт зернових був зорієнтований на Європу. І вся логістика була так розбудована. Сьогодні це розвернулося навпаки, тобто нам треба повернути логістику на Чорне море і на Азовське море. Ми зараз розвертаємо цю логістику. Зрозуміло, це складно, але сьогодні інвестори, сільгоспвиробники і аграрії вже самі спокійно розбудовують цей напрямок. І цей законопроект, який ви згадали, він дасть можливість теж отримувати кредитування, дасть можливість інвестиціям заходити у розбудову логістики. А чи виправдаються, я не знаю, застереження, мабуть, наших українців і, власне, експертів з приводу підвищення цін на хліб та олію? Ви знаєте, що я хотів би, щоб наступив той час, коли пересічний громадянин, споживач не обіймався проблематикою жнив, не обіймався проблематикою проведення осінніх чи весінніх польових робіт, тому що звичайно, це нам приємно, аграріям, але це щорічна робота. Звичайно, більшості на ціни звертають увагу. А потім починають звертати увагу як похідна на ціни. Зрозуміло, що ми сьогодні повинні дати якісну, своєчасну і свіжу продукцію сільського господарського призначення для нашого українського споживача. Зрозуміло, що міністерство повинно виконати дві функції. Дати достойну ціну сільгоспвиробнику і достатньо низьку, наскільки це можливо, ціну споживачу нашому. Чи вдасться цього досягнути цього року? Ми прагнемо. Тобто ми прагнемо. І попередні два роки нам вдалося уникнути сезонного коливання цін. Тобто в зимовий, осінньо-зимовий період ми вже не отримували такого коливання зростання цін, як було раніше, і не отримували такого низького просідання цін в літній сезон. Це дуже важливо. А чому? Тому що ми максимально, наскільки це можливо, прибираємо ланцюг необґрунтованих посередників для того, щоб був коротші послуги, і додана вартість якраз тут не обґрунтована. І нам це вдається. Оптові ринки, заготівельні кооперативи. І сьогодні ми бачимо вже цей шлях. Ми йдемо. Ми, аграрії, чітко розуміємо, що наш український споживач втомився платити за посередництво, втомився платити за упаковку, втомився платити за полку.
але ми йому вдячні, що він віддає перевагу нашому українському продукту. Ми йому вдячні. Ну що ж, і я вам вдячна, що прийшли, розповіли все-таки, чим живуть аграрії, яка в нас аграрна ситуація. Дякую вам. Дякую. Нагадаю, гостем студії був міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. І ще нагадаю, телефонуйте з 10 до 11 щодня, з понеділка по п'ятницю, і лишайте запитання нашим гостям студії, адже ми робимо політику зрозумілою.